Планета кіно. Це щось. Добре-добре, зараз. Так! За тебе, крихітко! Час повертатись у гру, встанови додаток. Не тоді, коли тут лазить серійний убивця. А ти слухав, заціни моє вбивство? О, Боже, так не дочекаюсь наступного випуску. Це означає, що хтось помре. Надто вечно. Так, страшенно, але я тебе розумію. О, скільки красунчиків. Кайл підійде для шлюбу. Дякую. А Міч підійде для сексу. Згоден. Отже, Норман підійде для вбивства. Якось це стрьомно. Гей-гей, народ, у нас тут гра «Трахни, одружися, вбий». Це найцікавіше, що траплялось зі мною в житті. Це круто! Вітаємо, зацінили моє вбивство! Сумнозвісний свайп убивця досі десь блукає. Сталося нове вбивство. Що? Усі жертви знайомились через додаток. Будь-хто із цих хлопців може виявитись убивцею. Гаразд, я вам доведу, що жоден з них не вбивця. Як? Будемо вистежувати. Клас! Туди! Оце так торсо цього чувака. Я зустрічаюсь з убивцею. Копи вважають, що він непогано знається на криміналістиці. Я ходжу на курси криміналістики. Гаразд, це попандос. Ага. Ще він полюбляє рожеве вино. У будинках жертв були знайдені порожні пляшки. Як щодо пляшечки рожевого вина? Так? Лишився частковий відбиток взуття 10-го розміру. Ми запопелюшимо це, падло. І він не залишає відбитків пальців. У тебе що, нема відбитків? Усі жертви зустрічалися з кількома особами. Серійні вбивці схожі на звичайних людей. Усі, крім Теда Банді. Він реально був стрьомним. Через той подкаст усі дівки вважають своїх хлопців убивцями. А що у лісі здохло?